Ми раді вітати у нашій студії сьогодні директорку фестивалю Анастасію Дядик, прес-аташе цього фестивалю Маленік Марію та ведучого, одного з ведучих цього фестивалю Владислава Встречнікова. Доброго ранку! Доброго Як настрій? Доброго ранку! Все супер! Вже все встигли приготувати до фестивалю? Останні підготування ми дуже нервуємо. Я думаю, що все буде супер. Клас! І скоро фест, і скоро літо так вже розпочнеться. Так, так. Ми вже своїм фестивалем розпочинаємо літо. Клас! Багато привідів святкувати. Вже четвертий, так, в цьому році фестиваль. Розкажіть, які родзинки ви приготували на цей рік? У нас в цьому році буде дуже велике таке свято, локація велика, така розкинута по всім княжим байракам. Дуже багато в нас дитячої зони, це головне, бо дуже багато мамочок запитують за дитячу зону. У нас буде величезна куля повітряна, на якій можна буде покататися, піднятися в небо. У нас буде літак, у нас будуть парашутисти, які будуть пригати з літака, з прапорами Козак-фесту. Угу. У нас дуже багато родзинок, насправді. Так. Я так розумію, вже фестиваль став таким сімейним, так? Якщо ви кажете, багато дітей так, також приїжджають разом з батьками. Так, у нас, якщо чесно, сімейний такий фестиваль, у нас дуже багато дітей, тому дуже багато дитячих локацій. У нас буде дитяча кімната, у нас буде кімната няні, у нас буде аніматори, у нас будуть. Тому точно сімейний фестиваль ще для дітей, ще й 1 червня у нас День захисту дітей. Так, так. Тому ми робимо якраз акцент на День захисту дітей. У нас навіть концертна програма буде складена з діточок, діточки будуть виступати, діточки будуть грати в футбол. До речі, це також родзинка нашого фестивалю футбол. У нас будуть змагання з футболу. В нас буде спортивний клуб «Дніпро-1» до нас буде приїжджати на фестивалі, буде нагороджуватися. Також хотіла додати, спортивний клуб «Дніпро-1» приїде до нас у суботу, це буде 2 червня. Вони приїдуть всією командою разом з усіма тренерами. Вони будуть готові до того, щоб сфотографуватися з усіма бажаючими, провести автограф-сесію, тому всіх фанатів ми запрошуємо. Я думаю, це буде дуже цікаво, це буде дуже видовищно. Також, крім цього, у нас, взагалі фестиваль, у нас дуже багато цікавих виконавців. І у нас їх просто безліч, вони дуже класні, вони всі... І зіркові. Звісно, зіркові. Звісно, зіркові, і дуже важливо зазначити, що цей наш фестиваль, вхід на фестиваль, безкоштовний. Клас. Тому всі, хто хоче приїхати з Дніпра, з Дніпропетровської області, з усіх наших сусідніх областей, будь ласка, приїжджайте, це все буде дуже круто, це все буде дуже цікаво, а про виконавців більш детально Влад розповість. Влад, ми знаємо, що ви будете одним із ведучих, так? Коли саме ви будете працювати? 1, 2 і 3 червня. Всі дні. Юрій Ткач буде 2 і 3 червня. Ну, а розкажіть, о котрій буде починатися, так, от вся взаємодія, ви там, або ви зранку до ночі будете, але, або там це буде відбуватися в обід, ви почнете працювати, от з якого часу програма саме, концертна починається? Зони фестивалю, всі зони фестивалю працюють з 1 червня, з 10 години, а саме концертна програма розпочинається з 12 години. Влад, я думаю, ти розповісиш. Влад, розкажіть про нам, колективи. Будь ласка. Про колективи. Якщо дозволите, я зачитаю. Будь ласка. Я думаю, що фанати зараз будуть аплодувати. Royal Kid, Фіолет, Відверто, Натоліч, Наталка Карпа, Скрябін Скай. Це перший день, це 1 червня. Другий день – це Інплас, Кіра Мазур, Крічус, Сілвер Таун, Карна, Орест Лютий, шоу барабанщиків Ритм Мен, Танок на Майдані Конго, Гуляй Город. А також у нас буде в темну таку от добу, в ніч це буде діджей-сет. Якщо беремо 3 червня, так, то ми почнемо з Pompeii Brothers, потім кімната Gretchen, Air Sword, Кост, Біла Вежа, Engagement на вівторок, От Вінта, Тартак, Бакенбарди, Тік і ВВ. Тобто, слухайте, ну супер, ви і дніпровських запросили, і київських, так, відомі гурти? Ну, взагалі так, і з України. І запорізькі в нас так, гурти. Так, з цієї України. Клас, ще хотіла сказати, що в нас за всю історію фестивалю перший раз буде виконуватися гімн нашого фестивалю. Буде виконувати гурт «Бакенбарди», саме дніпровський гурт. Ми їх дуже чекаємо і зі своєю програмою концертною, і з тим, що вони будуть виконувати гімн.
Нагадайте ще раз, де буде локація, так? І чому саме цю локацію ви обрали для проведення фестивалю? Значить, фестиваль відбудеться в нас в селі Жовто-Олександрівка П'ятихатського району Дніпропетровської області в урочищі Княжі Бараки. Саме там була битва під Жовтими водами по історії. Наш фестиваль проводиться на честь перемоги Богдана Хмельницького, об'єднаного війська Запорізького та Татарського в битві під Жовтими водами. Тобто ми ще й так історично, знаєте, мета нашого фестивалю історико-патріотичне виховання молоді та і пропаганда української музики. У нас все українська музика, все на сцені. Як доїхати на ваш фестиваль? О, доїхати до нас дуже просто. Це дуже часте питання нам його задають у соціальних мережах. Доїхати до Козакфесту можна на звичайним транспортом залізничним та автобусним до станції П'ятихатки. Там всіх гостей будуть чекати спеціальні брендовані автобуси, які будуть відвозити безпосередньо на Козакфест. Вони будуть курсувати з першого числа з самого ранку і до пізньої ночі 3-го, це вже майже буде 4-те, майже ранок буде. Також всі, хто хоче приїхати на Козакфест власним транспортом, оскільки це все ж таки урочище, це село, для того, щоб не заблукати, ми підготували від самих п'ятихаток, підготували величезні такі вказівники. Вони будуть брендовані, тому ви не заблукаєте і все буде без проблем. А для тих, хто їде із Дніпра, ми взагалі підготували спеціальну програму. Будуть трансфери, які будуть вночі вже 1, 2 та 3 червня відвозити людей до Дніпра. Це буде, мабуть, автовокзал. Ці трансфери, це дуже важливо, тому що ці трансфери будуть відправлятися о 10 вечора, о 12 та о 2 годині ночі. Дуже зручно. Це дуже зручно, тому що хедлайнери, вони будуть починати свої виступи після 9 і аж до 12, до 2 години ночі. Тому щоб всім було цікаво, всім було зручно, обов'язково на ці трансфери треба не зареєструватися. Коли ви вже прийдете на фестиваль, треба своє місце вже зазначити у цих трансферах, тому що щоб всім вистачило місця. Ми знаємо, що ті, хто не хоче повертатися у місто, можна і там залишитися на всі 3 дні, так? Тому що там буде кемпінг. Так, ми взагалі всі ми це дуже любимо, тому що ми там залишимося на всі 3 дні, будемо там у палатках спати, днювати та ночувати. А саме для таких фанатів, як ми підготували величезну зону кемпінгу. Там можна буде взяти в оренду або придбати палатку, каремати, спальний мішок. Але якщо у вас вже є це спорядження, ви можете безкоштовно там розміститися, жити там, все буде супер, ви не будете, вам всього буде вистачати, тому що от крім зон притяг, про яке казала Настя, у нас буде ще зона фудкорту. Там всі 3 дні у нас буде безліч смачної, класної їжі. Пектися, варитися, так і так далі. Наші фудкорти в нас зібрані з усієї України. Якщо в минулому році в нас була тільки Дніпропетровська область, то в цьому році в нас і Тернопіль, і Харків, і Полтава, і Одеса. Дуже багато. Вони прийдуть нас нагодувати, так? Так, так. Я думаю, нагодують. Взагалі, на якусь кількість конкретно ви розраховуєте, ну хоча б приблизно, скільки, на ваш погляд, так, на цього року відвідає фестиваль? Ми розраховуємо десь приблизно на 25 тисяч гостей. Ну, в минулому році в нас зареєстровано 15-17 тисяч гостей, але десь ще 10 не зареєстровано. Тобто це наші такі статисти там сиділи, реєстрували. Знаємо, що ще в рамках фестивалю відбудеться фінал конкурсу «Музичний герць». Так, розкажіть про цей конкурс, які гурти там приймають участь. Так, цей конкурс у нас буде другий рік він у нас буде відбуватися. Відбірковий тур, перший відбірковий тур ми проводили в Махнопаб в Дніпрі. Відібрали ми 6 гуртів. Мабуть, я назву гурти. Так, Маша, це наші є. Дніпровські гурти? І Дніпровські, і Запорізькі. Угу. У нас гурти такі The Lakes, Максимум Ти, Санкі Діда, Октопус Інк, Stay With Me Tonight. Машуль, може, підкажеш, бо когось, може, не забула. Підказуйте. Та ні, це, мабуть, вже всі.
Чому ми саме обрали такі гурти, хотіла розповісти? Тому що ми дуже хочемо, щоб ця наша потужна платформа «Козакфест», вона слугувала не тільки для того, щоб люди приходили, насолоджувалися вже виконанням вже відомих музикантів, а щоб вона слугувала такою платформою для наших молодих, дуже талановитих, дуже яскравих хлопців та дівчат, щоб вони збирали, почали збирати там свої перші армії фанатів, тому що фінал конкурсу «Музичний герць» у нас буде відбуватися на головній сцені. І дуже важливо, тому що цей конкурс, він буде мати неабиякий призовий фонд – 50 тисяч гривень. Вау, вау, вау! Ми даруємо нашим переможцям 25 тисяч гривень за перше місце, 15 тисяч за друге та 10 тисяч гривень за третє місце. А, я думала 50 за перше, тобто 25 за перше. Усім 50 тисяч гривень, тому я думаю, що у нас на сторінці нашої Facebook ми вже розпочали таке глядацьке голосування, у нас дуже багато фанатів збирається, тому якщо ви фанати якось цієї групи, обов'язково заходьте, обов'язково приїжджайте до нас на фестиваль, їм буде дуже важлива ваша підтримка. А яким чином будете обирати, за якими критеріями переможця? І хто буде це визначати? Журі або ось так глядацькі симпатії? Це буде визначати журі, але ми ще тримаємо в секреті наш склад журі на музичному герці. Ну, це будуть зіркові журі. Супер. Так. Також ще дуже хотілося розповісти про одну тему, яку ми плануємо висвітлювати в рамках «Козакфест». Це дуже важлива тема, вона релігійна. 3 червня, у неділю, ми плануємо провести дискусію, основною темою якої буде створення власної автокефальної помісної церкви в Україні. Ця тема дуже цікава та дуже актуальна для нашої держави сьогодні. І головним спікером на цій дискусії буде єпископ Дніпровський та Криворізький Симеон, а також представники Кабінету міністрів. Також ми хотіли вам розповісти про те, що оскільки у цьому році відзначається 370-та річниця з дня перемоги у битві під Жовтими Водами, це свято внесено до офіційного переліку державних свят в Україні. Саме тому ми очікуємо з цього приводу дуже багато видатних політиків такого вже державного рівня. Вони обов'язково приїдуть, вони обов'язково будуть разом з усіма нашими гостями насолоджуватися якісною рок-музикою, тому це буде дуже цікаво і ще і з цього приводу. Ну, показували фотографії з минулого фестивалю, так, і з минулих років, і бачили, і глядачі бачили, і козацькі бої там були, і так, дуже видовищні. Чи будуть козацькі бої цього року? Так, в нас буде театральна постановка, такий маленький кусочок реконструкції битви під Жовтими Водами. Ще в нас буде на локації працювати Сашко Лірник, який буде також театралізовану постановку робити, і всі зможуть гості фестивалю долучитися до цієї театральної постановки. Тобто це буде там 2 червня, нехай це буде репетиція, а 3 червня вже сама постановка з усіма гостями нашого фестивалю. Влад, чого ви особисто очікуєте від фестивалю? Насамперед я відчуваю, що це буде дуже драйвово, дуже енергійно, тому що збереться, ви чули, яка кількість людей, тобто 25 тисяч ми очікуємо за всі 3 дні. Також я бачу вже, як передбачаю, що люди будуть дуже веселі, вони будуть проникатися таким настроєм козацьким, ми будемо зі сцени давати їм таку ноту веселу. Також це класно, тому що зараз молодь дуже патріотично виховується. Мені здається, що цей фест – це одна така маленька крапелька, але ж вона буде великим океаном у майбутньому. І дуже приємно, що українська культура зараз в світі йде, можна сказати, дуже попереду, і всі з нею рахуються. Що ж, будемо прощатися, мабуть, так. Дякуємо за таку об'ємну інформацію. Так, все, мабуть, розказали і про гурти, і про подарунки, і про конкурси, так, і про те, хто буде, що буде, і навіть про їжу розказали, що з усієї України до нас їдуться нас годувати. Тож, друзі, 1, 2 та 3 червня ви вже зрозуміли, де вам провести свій вільний час. Козакфест 2018 буде відбуватися в урочищі Княжі Байраки. А з нами сьогодні прокидалася директорка фестивалю Анастасія Дядик, прес-аташе Маланік Марія та ведучий фестивалю Влад Встречников.